Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці та маса тисячі насіння. Нижче вказана назва культури, в нашому випадку це цибуля на перо «Параде». Також нижче має бути зазначено, чим дане насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий термін використання, фотозображення застереження щодо його використання та інформація від постачальника на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.